click out i fan plisgo zemlu podawsza, bo i tam ukraiński dite. My wandli taubeli z Jatry Mikołajem pobywale, a potem szlachom przez Francję do miasta Triestu postupele. Paryż i Liège radosnu zustrzyć mali z ukraińskimi dziećmi. Вітали діти Святого Миколая віршами хорошими. Пригортав його лівки до себе і лагідно промовляв. Добрі діти, своєї рідної прадідівської мови не забули. А ти ж теж такий, Миколай. Потім святий у далеку Австралію за 100 літ і за 100 морів подався. Вони сказали, коли нам буде
сказав: «Прочуйте, вірте, любіть і сподівайтесь, Бог не залишить вас». Тисячі до мене ручки простягали, сльози пальчиками втирали, важке питання мені завдавали. Ось я покажу вам їх, тих вірних дітей України, що перед ворогом голови не схилили, що Бога серця вирвати не дали. Мам, тям!
бо й Господь навчає рідне все любити. Вірності, у честі, у правді жити. Вітаю вас. І Васик не хотів ще вчити школи, книжки не читав, а Оля чорним будником писала по стіні. До мене всі збиточники, усі до мене враз. Я рисочку хорошу дам, та іще цмокну вас. Повні кошики,
Марія Ланова. Анна Наталія Цебаняк. Учебний мішок. Ева Баран. Михаліна Ребеняк. Пані Михаліна Ребеняк. Пані Михаліна Ребеняк. Але молодесенька дівчинка. Thank you.
Лариса Федишин. Андрійко Павел. Андрійко Павел. Chimera. Saint.
дівчина. А кілька літ граєш? Кілька літ маєш? Три. Павло Бобнар. Андрій Стечук. А чи ти був послушний? Nadia Saint. Так, бачите, за що ми дали? За поступ.
Стефані Ален. Анна Наталія Цебаняк. Tradition. Ти був чемний хлопець Марко. Ти був. І слухаєш тата і маму. Ідеш під церкву на святу воду. Кожну неділю. Олеш Смерченський. Baran.
Андрій Дяків. Ти був вчений, хлопець, так? Ти був вчений? Так. Я не думаю, що ти був вчений. Так. Але старайся бути вчений. Антон Мушанський. Ти був вчений, хлопець? Я бачу, що ти вчений. Дякую. Галина Мурей. Галина Катруся Мурей. Дякую, Андрійко.
Степан Карпенеч. Степан Карпенеч. Я за ним вже довго шукав. Де він є? То нічого, я його приятель, де мені? Де мені? А чи ти був чемний хлопець? А я помиль. Ти брехуне ти. Ти іди геть. Я йому дав. Ти напевно йому дав? О, я йому дав, добре, я. Ну то, цей раз. Я. Етхем Хімера. Сибаня. Щойно повідомили, що сьогодні якраз напало день уродини одних наших молодших дівчат. Ще раз напало 21 ніч Ганні Продимус. Нехай вона тут прийде.
вам подякую. Михайло Куценюк. Михайло Куценюк. Ти був темний хлопець, Михайло. Ти був дуже темний. Завжди будеш темний. Христина Козак. Петро Савицький. Петро Савицький. Чемний хлопець. Слухаєш маму і тата? Напевно, слухаєш. Павло Полинський. Ти був чемний хлопець, Павло. Яков'як.
Мішо, дай Боже. Чого? Глядишка, Мішо. Дивіться, дивіться, Мішо. Що дай? Ланова, Лариса Ланова.